Академії військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова відбулася урочиста подія. Курсанти першого курсу склали військову присягу. На початку липня юнаки успішно витримали іспити та були зараховані до військово-морського закладу. Позаду залишилася первинна професійна підготовка і молоде поповнення інституту присягнуло на вірність українському народу. На урочистостях побував і наш кореспондент. День складання військової присяги для військових завжди належить до тих свят, які затьмарюють майже усі інші важливі події. Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народу означає початок нового періоду життя. І 61 першокурсник Академії військово-морських сил імені Нахімова та 10 військово-морського коледжу, звичайно ж, не стали винятком. Останні хвилини перед початком урочистого ритуалу для кожного сповнені почуттям гордості і відповідальності. Слова клятви захисника вітчизни набули глибокого змісту. Відтепер від цих майбутніх офіцерів залежатиме безпека держави, спокій і благополуччя її народу. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. За традицією, після складання присяги відбувся святковий мітинг. Першим привітав юнаків тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління бойової підготовки командування військово-морських сил України капітан першого рангу Денис Березовський. Він зазначив, що відтепер особовий склад флоту поповнили ще 71 юнак, яким належить продовжувати славетні традиції вищого навчального закладу, та висловив надію на те, що хлопці успішно пройдуть курс навчання, оволодіють знаннями та навичками, необхідними для служби у Національному військовому флоті. Від імені командувача військово-морських сил, військової ради військово-морських сил, себе особисто хочу усіх привітати цим знаменним днем. Особисто вам побажати всього найкращого в цьому житті. Ви вибрали вірний путь. Вам йти той дорогою, яку проклали ваші попередники. Вам піднімати честь і славу цього знаменного навчального закладу. Напутнім словом до першокурсників звернувся і почесний голова Севастопольської громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України» віце-адмірал Микола Клітний. Він привітав молодих людей із знаменною подією у їх житті. Дорогі курсанти, ваш випуск буде совпадати з датою, назначеною президентом, поповнення воєнно-морських сил новими кораблями. Мы ожидаем, что вы придете и будете осваивать эти корабли на благо нашей Родины для защиты наших морских рубежей. Схвильованим, і це цілком зрозуміло, був виступ батька першокурсника, секретаря Бахчисарайської міської ради Олександра Токарєва. Адже відтепер цей чоловік, як і багато інших, доручив справу подальшого виховання та навчання свого сина військовим командирам. А від курсантів, першого курсу, родителей курсантів, розрішіть поздравити вас всіх і академію з традиційним знаменательним праздником прийняття присяги. Всем офицерам, офицер-родителям желаем терпения, мудрости и, в первую очередь, конечно, здоровья. Курсантам первого курса и всех курсов желаем, естественно, энергетики и прилежания в учебе и достижении поставленных целей. До молодих курсантів та їх батьків звернувся і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил капітан першого рангу Петро Гончаренко. Користуюсь нагодою, хочу привітати батьків за те, що виростили, виховали таких синів, які стали сестри на защиту нашої батьківщини. Цей святковий день бажаю всім міцного флотського здоров'я, курсантів, успіхів у навчанні. Для батьків нового набору день присяги теж надзвичайно особливий. Хлопці, які для них донедавна були просто дітьми, тепер вступили на шлях змужніння. Звичайно, серця батьків переповнені і гордістю за синів, і радісним хвилюванням. Вища незалежності України, український народ з великою шаною визнав таємність та необхідність професії захисника батьківщини. Ми пишаємося тим, що нам випала надія приєднатися до славних когорт людей, які обрали сенсом свого життя забезпечення безпеки та територіальної цілісності України. Ми усвідомлені високий покладений рівень відповідальності на нас, українським народом. Ми розуміємо, як буде нелегко
брати до офіцерських погон. Сьогодні перед усіма вами, перед пам'яттю про героїв цього навчального закладу, перед тисячами випускників, ми присягаємось на вірність українському народові. Провести гідно і з честю традиції єдиного військово-морського навчального закладу України. У нас велика історія, перед нами почесне завдання. Ми присягаємося бути гідними в чеснотах українського народу та його війська. Слава Україні та її Збройним силам! Склавши присягу, майбутні офіцери пройшли урочистим маршем по плацу академії і нарешті довгоочікувані привітання батьків та рідних, а ще друзів, які, як то кажуть, з білою заздрістю дивляться на юнаків у курсантській формі. Побажати йому і всім курсантам здоров'я, щастя, витримки і самого хорошого, щоб він любив не тільки Україну, і любив своїх батьків, поважав старших і був самим хорошим сином для своєї матері. Я надіюсь, що він буде прекрасним офіцером, защитником нашої України. І в будущому желаю, що наші офіцери будуть отримувати достойну зарплату, достойну роботу, отримують жилье. Попереду у юнаків ще довгих 5 років навчання у військово-морській академії, отримання дипломів спеціаліста та лейтенантських погонів. А це означає напружений ритм, набуття нових знань та якостей характеру, витриманості та впевненості.